Політика.ua на каналі Рада вітає. Будемо детально обговорювати пенсійну реформу, яку щойно презентував уряд. Гості нашої студії є Маріана Ануфри, керівник суспільних програм Інституту суспільно-економічних досліджень. Пані Маріано, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Загалом, як ви оцінюєте ту реформу, яку представив уряд? Адже Гройсман наголосив власне на тому, що пенсійний вік збільшуватися не буде, а саме чоловіки підуть на пенсію в 60 років, жінки в 58, однак при цьому збільшується страховий стаж. От, власне, відмінності між страховим і пенсійним стажем. Загалом, щодо першого питання, так, я оцінюю такі кроки уряду позитивно, хоча я не можу назвати це реформою, оскільки вона передбачає тільки деякі покращення у першому солідарному рівні. Реформа повинна полягати у зміні форми. На жаль, то зміни форми не відбувається. Стосовно різниці між страховим стажем і пенсійним, на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, є дві умови щодо виходу на пенсію за віком. Перший – це 60 років. Дійсно, ви сказали, що 58 років жінки, але відповідно до проведених раніше реформ, пенсійний вік жінки збільшується і він має сягнути вже через 3 роки 60 років. Тобто з кожним роком на півроку цей пенсійний вік збільшується. Тобто чоловіки і жінки мають виходити на пенсію однаково 60 років. Так. Пенсійний вік буде збільшуватися тільки для жінок. Тільки для жінок, поступово. Тобто він вже збільшується протягом кількох років. От. І другою умовою для виходу на пенсію за віком є страховий стаж. Страховий стаж – це кількість років, протягом яких людина сплачує внески до пенсійного фонду. Верніше, за неї сплачує наразі роботодавець. Тобто беруться всі періоди, всі місяці, протягом яких людина сплачувала. Тобто це не обов'язково має бути 15 років підряд, це може бути 5, 2 роки, 10 років і так далі. Ці періоди всі додаються. І відповідно виходить оцей показник – 15 років страхового стажу. Уряд пропонує збільшити цей показник до 25 років страхового стажу, що, в принципі, є позитивом, оскільки є дуже несправедливо по відношенню до працюючих насправді людей, коли одна людина працювала 15 років, друга людина працювала 35 років, сплачувала внески, так, а отримували, виходять, мають можливість вийти на пенсію однаково. Вже скільки вони отримуються, вже залежить від розміру так само їхніх внесків і ще інших показників. Але це було є наразі несправедливо. Цей страховий стаж буде збільшуватися протягом 10 років, поступово так само. Тобто з наступного року, напевно, буде 16, далі 17 і так далі. Таким чином у 2028 році досягнеться оцей показник 25 років. Це, знову ж таки, я говорю те, що презентував прем'єр-міністр, бо наразі ми не бачили проекту самого закону. З приводу от, власне, оцієї позиції, депутати вже критикують сьогодні власне, цю норму і говорять про те, що от, пенсійний вік не збільшується, але цей страховий стаж збільшується. І таким чином це така завуальований підхід до збільшення пенсійного віку. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, ще раз хочу сказати, що я схвалюю такий крок, оскільки на сьогоднішній день пенсійна система є дуже надзвичайно несправедлива по відношенню саме до працюючої людини. Оскільки люди, які не працювали або працювали в неформальному секторі економіки, не сплачували внески, вони, по суті, виграють від цієї системи. Так? Вони дозволяли собі все життя, як то кажуть, не бути відповідальними перед своєю пенсією, так? Перед своїм виходом на пенсію, а на сьогоднішній день вони почуваються себе набагато краще, ніж працююча людина. Але разом з тим, за нинішніх економічних умов, більшість українців не може отримати все ж таки роботу. Дуже багато безробітних, і вони би хотіли би змінити ситуацію, а змінити не можуть. Це якраз той момент, на якому ми говорили під час зустрічі експертної з Володимиром Гройсманом, коли наголошували на тому, зокрема, я ставила такі питання стосовно зайнятості людей передпенсійного віку. Оскільки в кожній країні, і ми говоримо навіть про нормативний вихід на пенсію, там 65-67 років, в Європейському Союзі, ще в 2012 році, коли була розроблена така біла книга по подоланню кризи в пенсійній системі, тому що вона є всюди, в кожній країні, є демографічне і старіння націй. Ми змушені робити якісь певні кроки. Так от, там паралельно з підняттям пенсійного віку, чи в нашому випадку, напевно, з підняттям страхового стажу, запроваджувались державні програми по забезпеченню зайнятості для людей передпенсійного віку і пенсійного віку. Оскільки на сьогоднішній день якраз рівень зайнятості людей передпенсійного віку є одним з найнижчих
серед інших когорт населення, що вже говорити про людей пенсійного віку. Так? І тому бажано, і це як обов'язок уряду, дійсно адаптувати робочі місця для людей пенсійного віку, створити для них такі робочі місця, передбачити якісь курси підвищення чи перепідготовки, тому що ми знаємо, що дуже швидко змінюються ці вимоги роботодавців, в нас зростають і технології, і наука, запроваджуються певні інновації, і людина передпенсійного віку, вона дійсно потребує такої окремої уваги від держави. Ще одна новація від уряду. Можна буде купити цей страховий стаж, якщо його не вистачає, щоб все ж таки вийти на пенсію і заробити собі цю пенсію. Як ви оцінюєте? Так само це оцінюю як позитивний крок. Справа в тому, що в основному, як правило, ці люди, які не набрали необхідного стажу, це ті люди, які або не працювали в неформальному секторі економіки, або виїжджали на заробітки за кордон і так далі, приїжджають все рівно в Україну і претендують на пенсію. Тобто, можна так сказати, що це в основному суб'єктивні, а не об'єктивні причини, коли людина чи не змогла знайти роботу, чи не змогла себе реалізувати і так далі. Тому є така можливість докупити цей стаж. Наразі, до речі, цей пункт є не до кінця узгоджений з МВФ, тому що уряд пропонує можливість докупити стаж до 5 років, а МВФ говорить тільки про 2 роки можливість таку. Раніше, як ми пам'ятаємо, більше півроку тому... А що думають експерти з цього приводу? Чию позицію ви підтримуєте? Ми думаємо, що явно не більше 5, явно не більше 5, тому що, і я так думаю, що це вже є свого роду компроміс, тому що, як ми пам'ятаємо, на початку, ще більше півроку тому, міністр соцполітики Рева говорив про можливість докупити і 15 років стажу. Тобто це є надзвичайно велика цифра, і вона не є стимулюючою для такого кроку, тому що ми говоримо про солідарну систему. Солідарна система передбачає, що людина сплачує чи все життя внески до пенсійного фонду, чи за людину сплачують все трудове життя, так? І стається так, що, наприклад, людина або не доживає до пенсії, або, виходячи на пенсію, живе кілька років, і ці всі її внески, вони фактично згорають, так? Тим більше, якщо ми візьмемо таку ситуацію, коли людина буде готова викласти до 5 років, а це суттєва сума, це є кілька десятків тисяч гривень, для того, щоб дійсно пожиттєво отримувати пенсію, мати таке право. Але який період вона має викласти цю суму? Перед тим, як вона захоче вийти на пенсію. Тобто, звертаючись до пенсійного фонду, людина показує свою трудову книжку, пенсійний фонд має єдиний реєстр, де він передивляється, і він таким чином говорить людині, що вам там не вистачає стільки-то років стажу, і ви не можете вийти на пенсію. Або інший варіант, не тільки докупити, людина може продовжувати працювати, навіть будучи вже пенсійного віку, і таким чином поступово... Щоб заробити собі цей страховий стаж. Щоб заробити собі цей страховий стаж. Тобто, фактично, таким кроком уряд дає людині можливість подумати, вибирати так. Якщо ми говоримо про людей, які були заробітчанами, так, які фактично працювали все життя, але працювали і сплачували внески за кордоном, і вони накопичили достатньо коштів, вони собі можуть це дозволити, вони можуть це купити. Якщо людина не має цих коштів, вона може продовжувати працювати просто вже в формальному секторі економіки і сплачувати навіть мінімального платежу достатньо. Це не йдеться про якісь велику необхідність там заробляти великі кошти, щоб накопичити, а йдеться саме про мінімальний платіж, тобто зарплата 3200 і можна вже претендувати на пенсію. Пільгові пенсії відмінять, крім військових. І, тобто особливі умови виходу на пенсію залишаться тільки у військовослужбовців. Так, у нас є зараз наразі можливість, люди можуть вийти на пенсію за різними видами. Тобто є пенсії за віком, є пенсії за вислугою років, є пенсії по інвалідності, є пенсії за втратою годувальника. Так от якраз оця пенсія за вислугою років, яка є на сьогодні доступна для освітян, вчителів, так, для працівників сфери охорони здоров'я і для працівників соціальної сфери, ну і для військовослужбовців. Так от, уряд пропонує з 1 січня 2018 року скасувати таку можливість і залишити її тільки для військовослужбовців. Це було аргументовано тим, що люди були мотивовані з цих сфер виходити раніше на пенсію, тому що в них були дуже низькі заробітні плати. Наразі уряд вже в минулому році ще провів реформу, як ви знаєте, де збільшили ці на 33%, здається, на 40% для різних категорій. От. І таким чином, що люди не будуть зараз такі мотивовані виходити раніше, тому що у них буде вже більш достойна заробітна плата.
Моя позиція така, що це правильний крок в зв'язку з тим, що ми послідовно вже наголошували на тому, що пенсія повинна бути дуже чітко прив'язана до участі у страхуванні пенсійному. Чому? Тому що в нас наразі дуже відбувся великий перекос і відхід від страхових принципів страхування. Коли отакі величезні нагромадження до якихось надбавок, у нас є такі надбавки, наприклад, до пенсії, якщо людина проживає в гірській території, або коли вона була суддя, так звані спецпенсії і так далі, які не залежать від розміру фактичних сплат, вони дуже викривлюють цю систему. Насправді, так, а що буде надалі з цими спецпенсіями? З цими спецпенсіями так само вони будуть... реформи. Так само. Тобто, тобто вони залишаються? Вони будуть ліквідовані. Всі поступово, ліквідовані. Поступово. Наразі поки що прем'єр-міністр про це не говорить. Але я хочу нагадати, що з 1 липня 2015 року вже припинено нарахування отаких пенсій. Тобто ті люди, які вийшли на пенсію по спеціальних умовах до цього часу, вони і будуть надалі вже до кінця свого життя ці пенсії отримувати, тому що закон не має зворотньої дії в часі. Uh-huh. На сьогоднішній день, до речі, у ці спецпенсії становлять 56 мільярдів гривень. От. Але в майбутньому і під всі теперішні пенсіонери, нові так звані пенсіонери, вони вже будуть виходити на пенсію за загальними умовами. І я вам хочу ще так само нагадати, пам'ятаєте, коли була оця запроваджена норма, в нас був дуже величезний сплеск виходу на пенсії, пам'ятаєте, якраз і суддів, і держслужбовців, і так далі. Це було частково, звичайно, пов'язано ще й з тим, що працюючим пенсіонерам цих категорій не виплачувалась пенсія, тому люди повинні були обирати, або я отримую пенсію, або я працюю. Ну і так само у зв'язку з цим. Тобто такі кроки вже робляться поступово. Ну і працюючим пенсіонерам уряд обіцяє повернути в повному обсязі пенсію, тобто прибрати оцей 15-відсотковий збір. Щоправда, невідомо, коли це відбудеться. Ну, перший старт реформи, якби перші кроки обіцяють, що пенсіонери відчують вже з 1 жовтня, так, коли тобто, коли буде осучаснення, відбудеться підвищення пенсії на 1000-2000 гривень. Норма щодо 85%, на жаль, не була озвучена конкретна дата, але я думаю, що це відбудеться не пізніше 1 січня 2018 року. Як за умови, звичайно ж таки, прийняття цього законопроекту. Чому, власне, з 1 жовтня, не з грудня? От депутати також критикують цю норму, кажуть, а чому не з липня? На сьогоднішній день ще є недостатньо коштів для здійснення такого кроку. Справа в тому, що у зв'язку з перевиконанням надходжень єдиного соціального внеску, внаслідок і збільшення мінімальної заробітної плати, і взагалі з економічним таким підйомом, на сьогоднішній день є близько 8 мільярдів гривень вже перевиконання плану понад, так, є єдиного соціального внеску. Для забезпечення такого кроку з 1 жовтня необхідно 12 мільярдів. І уряд розраховує, що якраз у цей період часу, що залишився, а це були дані інформації за 4 місяці, тобто до того часу якраз накопичиться необхідна сума оцього перевиконання для того, щоб виконати ці зобов'язання. Ну, і загалом... Тому з 1 липня це було б безвідповідально, тобто це би означало, що фактично потрібно би було скорочувати якісь інші програми. Для того, щоб забезпечити. Тобто цілком реально із жовтня місяця підвищувати пенсію вже для пенсіонерів. Знову ж таки, це підрахунки Кабінету міністрів, просто так вам. Так, це реально. Тобто якщо дійсно уряд декларує ці цифри, вони є правдивими, значить цей крок якраз буде дуже відповідальним, на відміну від першого. Пані Маріано, а дивіться, дефіцит на сьогодні пенсійного фонду складає 140 мільярдів гривень, за рахунок чого його все ж таки вдасться покрити? Чи бачите ви, от, власне, напрямки у цій пенсійній реформі, яку запропонував уряд, що цей дефіцит буде покрито? Справа в тому, що ця цифра є дуже суперечлива. Насправді дефіцит пенсійного фонду не є 140 мільярдів гривень. Ця сума 140 мільярдів гривень – це виплата з державного бюджету пенсійному фонду. Але вона складається з двох показників. 56 мільярдів, так я вже сказала, це є спеціальні пенсії, які і мають виплачуватися з державного бюджету. І дійсно 84 мільярди – це дефіцит пенсійного фонду. За рахунок отих кроків, які сьогодні пропонує прем'єр-міністр, дефіцит ліквідувати в цьому році не вдасться, очевидно. Прогнозується, що цей комплекс заходів дозволить скоротити дефіцит, тобто звести його до нуля до 2024 року.
Чи це буде реально, чи це можливо, важко сказати. Чесно кажучи, в мене є сумніви. Тобто оці заходи є тимчасовими. Якийсь позитивний ефект вдасться отримати, ну, утримати протягом максимум 2 років. Тому що ситуація демографічна, в першу чергу, з кожним роком погіршується. Тобто у нас співвідношення працюючих людей до пенсіонерів з кожним роком погіршується. Сьогодні це є 1:1. Навіть більше. Тобто на сьогоднішній день один працюючий утримує одного пенсіонера. І ситуація, знову ж таки, було покоління бебі-буму. На сьогодні люди старшого віку починають жити довше, так? Тому що, незважаючи на різноманітні кризи і так далі, в нас і охорона здоров'я запроваджується, якісь методи, і харчування, і так далі, умови дозволяють жити довше. Таким чином ситуація буде погіршуватись. І тому необхідно приймати більш кардинальні кроки. Тобто, так як я вже сказала на початку, це є певні кроки, певне покращення, як перший захід. Можливо, так, є багато плюсів, але наразі потрібно запроваджувати ще інші джерела, додаткові джерела наповнення цієї пенсійної ємності, щоб люди, пенсіонери, не залежали виключно від держави, вони могли мати, отримувати пенсію з кількох джерел. І таким кроком має стати наступним. Це запровадження обов'язкової накопичувальної системи пенсійного забезпечення. Тобто так звані особисті пенсійні рахунки? Особисті пенсійні рахунки, так, але через недержавні фонди. Тобто, з одного боку, держава забезпечує якийсь певний мінімум, тому що солідарна система на сьогодні себе вичерпала у частині забезпечення гідної пенсії. Це є неможливо з огляду, знову ж таки, на демографічну ситуацію, і це кожна країна визнала. Тобто необхідно ще й розраховувати на приватні фонди, приватні заощадження, на, зрештою-решт, на економіку. Тому наступним кроком має стати, і вчора, до речі, прем'єр-міністр пообіцяв в ефірі зробити такий крок, тобто вже в цьому новому законопроєкті прописати дату, принаймні, запровадження обов'язкового накопичувального рівня. Так, до того часу потрібно внести зміни відповідні в законодавство. Так, до того часу потрібно провести реформи у фінансовому секторі, тому що дуже є ще багато роботи в цій частині. Але принаймні якусь дату, якийсь маяк потрібно показати. Ну, оцей обов'язковий накопичувальний рівень, власне, якого віку населення буде торкатися насамперед? Зараз в Раді зареєстрований законопроект 4608, де фактично він був внесений ще рік тому, де передбачалася оця комплексна реформа. І реформування солідарного рівня, і запровадження накопичувального, де передбачено ці всі необхідні зміни. І там виписано, що він буде стосуватися людей до 55 років. Він буде обов'язковим для людей до 55 років. Для людей старшого віку, передпенсійного віку, він буде добровільним. Тобто, якщо людина захоче накопичувати ще собі протягом якогось періоду часу, вона так само може цими умовами скористатися. Він так само не є ідеальним чи досконалим, але він за умовами в частині саме другого рівня, він є набагато кращим, ніж те, що наразі пропонується. В солідарці, так, в солідарці краще є це. І, до речі, він так само був внесений Володимиром Гройсманом для того, щоб внести черговий законопроект. Він змушений буде відкликати 4608. Тобто мова йде про те, що Україна на сьогодні повністю повинна відмовлятися від солідарної системи? Ні, повинно бути кілька джерел, повинно бути кілька можливостей, має бути якась диверсифікація. В кожній країні світу пенсіонери мають можливість отримувати пенсію з 3-4, в Великобританії з 8 джерел, з 8 рівнів. Це і професійні накопичувальні фонди. Наприклад, коли людина йде на роботу, вона з роботодавцем укладає договір не тільки у частині соціального страхування, якихось відпусток, там, лікарняних і так далі, але у частині, що роботодавець за неї буде сплачувати певні внески до пенсійного накопичувального фонду. Таким чином людина переходить на іншу роботу, вона переходить в інший пенсійний накопичувальний фонд. І таким чином, коли виходить на пенсію, вона має можливість отримувати з кількох джерел цю пенсію, яка дозволяє їй мати і гідне пенсійне забезпечення, і не боятися якихось криз. Тобто, якщо є криза у державі, як у нас, так, у нас війна, об'єктивно. Уряд неспроможний на сьогодні дати цю гідну пенсію, це з об'єктивних і економічних передумов, це є неможливо сьогодні забезпечити нормальну пенсію.
Але у людини міг би бути шанс отримати її з якихось інших джерел. Вона могла би сама особисто потурбуватися про те, де вона могла би накопичити і так далі. Тому це потрібно запроваджити і ніяким чином не скасовувати цей солідарний рівень, просто як ще одне додаткове джерело, де держава показує, як вона дбає про людей старшого віку. Мар'яно, на вашу думку, власне, в такому варіанті реформи, яку представив уряд, от ви її вже на початку програми сказали, що вона не досконала, оскільки вона тільки покращує ситуацію, але кардинально не змінює. Чи підтримує Верховна Рада і реакція МВФ? Наразі щодо МВФ невідомо їхню реакцію, але якщо читати меморандум і вимоги останнього меморандуму, то фактично уряд виконав всі зобов'язання відповідно до вимог до МВФ. Стосовно народних депутатів, ну сподіваємося, розумієте, питання пенсійної реформи, на жаль, є дуже заполітизоване. На жаль. Тобто, з одного боку, депутати можуть не захотіти сприяти підвищенню рейтингу прем'єр-міністра, тому що реально з 1 жовтня можуть бути суттєво підвищені пенсії для теперішніх пенсіонерів. Але з іншого боку, дозволити собі не дати людям принаймні от цю можливість, принаймні так, це перший крок, це можливо, це не реформа, неможливо, а точно, але принаймні забезпечити гідне життя вже теперішнім пенсіонерам, це є чудовий шанс. Дякую за розмову. Мар'яна Нуфрик, керівник суспільних програм Інституту суспільно-економічних досліджень, була гостею нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.